Якщо на мій погляд особистий, ми не пройшли великий шлях, скажімо, такої нормальної роботи по встановленню органів місцевого самоврядування. Все-таки ті реформи, які в нашій державі проходять, вони проходять дуже повільно, вони десь на цьому етапі також були пригальмовані і в силу різних причин. Я вважаю, що в силу причин того, що все-таки не було чіткої законодавчої бази розподілу функцій органів самоврядування і органів держадміністрації, значить, цей процес дальшого досконалення в якійсь мірі був пригальмований. Для того, щоб справді розкрити злочин, треба проводити дуже багато слідчих дій. Набагато легше бити, полапати людей і бити їх, а може хтось признається. Так і буває часто, він пише явку з повинною, і справа подається як розкрита. Часто не визнає те, що стається у міліції, і вертає скаржнику його лист, відписує йому, що ніяких правопорушень не знайдено. Ми, наприклад, плануємо таку річ. Якщо от ми собі постановили, що протягом року ми побачимо, по-перше, ми робимо такі виїзди на скаргу, прямо на скаргу. Тобто, скажімо, по-друге, міліція, розумієте, це теж не... вони мають дуже серйозну корпоративну, як то називається, сцепку, етику. Але вони так само не є монолітною організацією, там теж є свої вороги, свої там ці, і це теж можна, громадська рада може це використовувати. Порушується, звичайно, порушується. Хто, хіба ж дотримується, ні, я б не сказала. А де найбільше порушення, ваше? Не знаю, коли там сім'ї недостаток і все таке. Все, що хоче зараз у нас. Корупція в правоохоронних органах. Я на собі це відчула. Ясно, що є корупція. Ясно, що є. Це, на вашу думку, найбільше порушення прав людини? Мені здається, що так. Да. Мені важко відповісти на те питання, проте мені здається, що зараз немає, якби, не можна однозначно сказати, що з цього приводу. Тобто однозначно, що права людини порушуються, але то все здебільшого відбувається в якомусь такому завуальованому вигляді. І якби прямо про то сказати не можна і ніхто не хоче. А де найбільше порушення? На мою думку, це, напевно, найбільше стосується правоохоронних органів. Ми гордимося своїми працівниками міліції, тому що на чемпіонатах МС України, на міжнародних змаганнях ці працівники міліції, які сидять зліва від мене, представляли честь Волині, честь України, займали призові місця, були кращими серед кращих. І тому от ми вирішили на кінець року зібрати таку прес-конференцію для того, щоб цю інформацію донести до всієї громади Волинської області. Чемпіонат України я виграв, Кубок України виграв. І виграв на двох дистанціях чемпіонат Європи по поліцейським, де досить, так можна сказати, особливо на 800 метрів досить складна конкуренція була. Тому що приїжджали німецька команда, дуже виставила сильний состав своїх людей. В принципі, я своїм виступом цього року задоволений. Саме тяжче це в кожного своя, але в мене у нас завжди від 60 по 70 кілометр. Що мозг відмовляється працювати, він вже не розуміє, що від нього хочуть. І потім ці 10 кілометрів якось перебориш, пробіжиш і вже потім вже відпускає вже легше. Вже потім, як і не біг, знову починаєш бігти, хорошо. Вдома в тата пасіка, то якось стараємося обходитися натуральними методами. Пильця, мед, сало. Знаєте, так як ми побідніші, у нас нема грошей їхати десь там за границю чи ще кудись відпочити там місяць, то найкращий там відпочинок – це в компанії з друзями там, випити по 100 грам.